Знову перекрили трасу, але цього разу безстроково. Жителі Нового Бугу і села Вільно-Запорізьке розпочали акцію протесту, вимагаючи ремонту дороги Н-11 Миколаїв-Кривий Ріг. Люди налаштовані рішуче. Шляхопровід заблокували кремезними бетонними плитами і уходити до початку ремонтних робіт відмовляються. Місцеві встановили на автошляху державного значення блокпост і не пропускають через нього фури. На місце подій принесли шини і підпалили їх на знак протесту. Таким чином люди намагаються добитись від влади капітального ремонту шляхопроводу. Розбитою дорогою в населені пункти не доїжджають вантажівки з продуктами, місцеві бізнесмени несуть величезні збитки, а до хворих відмовляються їхати швидка. Визиваю реавтомобіль з Миколаєва. Приїжджає три врача, зроблять знімки при смерті. Ми його не візьмемо, Ніколаєв. Чого? Це преступлення. По цій дорозі я його не довезу до Баштанки. До Баштанки не довезу. Отказалися і не взяли. А чоловік при смерті. Окрім капітального ремонту дороги на Дніпропетровськ, місцеві жителі вимагають від обласної влади встановити вагові комплекси. Адже двічі самотужки латали дорожнє полотно, але всі труди були намарно. Ми дорогу цю зробимо. Через 2-3 місяці її не буде зробити. Тому що ця дорога була побудована в 60-70-х роках, і коли робили ремонтні роботи перед Новим роком, жодного кілограма щебня нема під низом. От так, все більше нема. Тому ці вагоновози, які йдуть Шевченка і другі фірми, вони просто роздавлять нашу дорогу. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, для ремонту 133 кілометрів автомагістралі необхідно майже 2 мільярди гривень. Поки що про виділення такої суми з державного бюджету навіть мови не йде, але певні кошти на ремонт доріг Миколаївщина має отримати цього року. Средства будуть виділені в цьому році на Миколаївську область, більше 300 мільйонів, і всі ці средства підуть на ремонт, будівництво наших державних дорог, это и Н-11, и Н-14, на которые сейчас уже проводятся ремонтные работы. В ході селекторної наради з міністром інфраструктури голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков ухвалив рішення і видав розпорядження обмежити рух вантажного транспорту на дорогах державного значення, що пролягають через Миколаївщину. За кілька днів воно вступить в дію. Це надасть право патрульним поліції перевантажені фури розвертати і змушувати їхати в об'їзд нашої області. На протязі 2 років государство в лице Міністерства інфраструктури и управление и Укравтодора гасит миллиардные долги по строительству дорог в 2012 году под Евро-2012. Десятки мільярдів. Акцію новобужан підтримали водії вантажівок з Кривого Рогу. Вони заблокували дорогу і відмовляються пропускати навіть легкові автомобілі. В разі, якщо влада не реагуватиме, відзавтра погрожують перекрити шлях і рейсовим автобусам. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини.